Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до північного Естерсунда, де сьогодні відбуваються чергові дві гонки. Сьогодні спринтерський день. Розпочинаємо у жінок на 7,5 кілометрів. І зазирнемо зараз на Естерсундську трасу, де відбудеться власне змагання. Три кола по 2,5 кілометри. В принципі, нічого особливого у цій траси немає, але найголовніша проблема, як на мене, це вогневий рубіж, де лихоманило не одного спортсмена протягом попередніх трьох змагальних днів. Нагадаю, що вже відбулися мікст і супермікст, і плюс дві індивідуальні гонки. Юлія Джима на ваших екранах щойно промайнула. Приємно, що шведські телережисери звертають свою увагу якраз на лідерів української команди, тому що Юлія Джима, попри проблеми на вогневих рубежах, за швидкістю була однією з найкращих. Юлія Джима сьогодні матиме 10-й стартовий номер. І, до речі, якщо брати до уваги марафонську індивідуальну гонку на 15 кілометрів, то там Юлія Джима стабільно входила до переліку найкращих за чистим ходом. Ну і приблизно якраз десь на 10-й позиції була на кожному колі, поступаючись лідером не так вже й багато. Але, на жаль, підвела стрільба Юлію Джиму, але приємно, що є функціональна підготовка, солідна, закладена база, яка допомагає з оптимізмом дивитися у майбутнє і самій спортсменці, і вболівальникам, і тренерському штабу. Навіть візуально помітно, наскільки підсушилася Юлія Джима, наскільки легшою стала безпосередньо на трасі. Ну і одразу це позначилося на секундах і позначилося на її швидкості. І зараз, як на мене, Юлія Джима, якщо брати до уваги усю українську команду, є найкращою з точки зору функціональної готовності на даний момент. Олена Підрушина також завжди вирізняється своїм хорошим функціональним тонусом, але у Олени Підрушини нещодавно виникли проблеми, занедужила капітан нашої команди. Повернулася вона, нагадаю, що у Шушені в неї було друге місце, слідом якраз за Юлією Джимою, але все ж таки ще не на піку своєї форми далеко перебуває Олена Підрушина, яка, нагадаю, рік тому тут в Естерсунді неймовірно класно повернулася, зробила камбек із чиновницьких кабінетів безпосередньо на трасу етапів Кубка світу. Ну і зверніть увагу на неймовірний парадоксальний штиль, я інших епітетів не підберу, як для Естерсунда. Зефрід Мазе, новоспечений тренер норвезької команди, що не був на ваших екранах, триває епопея з образами з боку Мартена Фуркада і інших представників французької команди. Ну, насамперед, звичайно ж, теперішній король біатлону Мартен Фуркад говорить про те, що певною мірою був ображений приходом Зефріда Мазе, який, власне, пересунув усі інші новини своєрідного такого трансферного біатлонного ринку на другий план своїм переходом до табору найпринциповішого суперника, до табору національної збірної Норвегії. Напередодні, до речі, Еміл Агласансен підкинув, знову ж таки, дровенят у ватру цієї перепалки, сказавши, що Мартену Фуркаду потрібно бути чоловіком і потрібно з гідністю сприйняти таке рішення тренера, колишнього тренера французької команди і теперішнього тренера збірної Норвегії. Але в будь-якому випадку будь-які перетрубації, будь-які перестановки не завадили, до речі, Мартену Фуркаду спокійно і впевнено виграти першу гонку. Ірина Варвнець на ваших екранах. Другий стартовий номер у Ірини Варвнець, нашого стабільного стрілка. Але, на жаль, у Ірини Варвнець також були проблеми щодо підготовки. І далекою, дуже далекою від свого оптимального тонусу зараз є наша спортсменка, яку я особисто бачу в олімпійській четвірці на іграх у Пьончангу. Я вірю, сподіваюся в те, що Ірину Варвнець вдасться підготувати і вивести ще у цьому сезоні, взагалі то, щоб вона показала найкращі кондиції. А те, що вона вміє виступати рівно, стабільно, продемонструвала, зокрема, останній чемпіонат світу, де вона була однією з найкращих у нашій команді. Але при цьому, звичайно ж, також беремо до уваги, що Ірина Варвнець, на відміну від інших спортсменок української команди, кілька етапів пропустила і цілеспрямовано готувалася до чемпіонату світу, що допомогло їй бути на тлі інших своїх партнерів по команді набагато свіжіше. Ну, давайте швиденько пробіжимося якраз по шістці українок, яка захищатиме сьогодні честь нашої країни. Другий номер Ірина Варнець, шостий номер у Олени Підрушини, десятий у Юлії Джими, 56-й у Анастасії Меркушиної, 67-й у Юлії Журавок, яка встановила свій персонал бест. Нагадаю, що Юлія Журавок була 11-ю під час індивідуальної гонки. І сподіваємося, що сьогодні Журавок продовжить демонструвати високий результат. І наостанок у нас Яна Бондар,
а вона має найпізніший стартовий номер серед українок, один з найпізніших загалом в цій гонці. 99-й, нагадаю, у Яни Бондар. Загалом в сьогоднішній гонці 103 спортсменки братимуть участь. Але тим не менш, це якраз дистанція, це якраз та дисципліна, яка оптимально підходить Яні Бондар. І якщо вдасться зробити нуль на вогневих рубежах, є хороші шанси. Ну що ж, Ірина Варнець у нас виходить на трасу. Ірина Варнець, яка буде першим орієнтиром серед українських спортсменів. Хто ще претендуватиме на високі місця? Жусін Бреза, ноги якої демонструють зараз режисери. Жусін Бреза, яка показала хороший результат в індивідуальній гонці, під третім номером сьогодні стартує французька біатлоністка. А далі 11-й номер у Кристини Гузік із Польщі, 18-й у Марі Дорен Абар із Франції, 21-й у Ванеси Гінц із Німеччини, 24-й у Тіріл Егов. У норвежки був вірус, була простуда, через що вона пропустила індивідуальну гонку, але повернулася вже у спринті. Доротея Вірер, 26-й номер, Анаїс Бескон, срібний призер індивідуальної гонки, 27-й номер. Габріела Коукалова, переможниця останнього сезону, володарка великого кришталевого глобусу, сьогодні матиме 28-й стартовий номер. А далі непередбачена і дуже сильна швейцарка Селіна Гаспарін, 29-й номер, 33-й у Фані Гурн-Біркелан, 34-й у Франциски Гільдебранд, 36-й у Франциски Пройс, 39-й у Лауре Дальмар, яка, як зізналася сама спортсменка, несподівано для себе виграла індивідуальну гонку. Кайса Макарайн, 41-й, 42-й Надіжда Скардіно, 46-й Вероніка Віткова, 47-й Сюзан Данклі, 49-й Карін Оберхофер, Марен Гамершміт, 57-й Міріам Йоснер, 91-й. Ну і, напевно, останнім спортсменкою, хто буде претендувати сьогодні на високі місця, ймовірно, буде Ніколь Гонтьє, яка має 102-й стартовий номер. Олена Підрушина на ваших екранах, 6-й номер у капітана української збірної. Олена Підрушина, на яку ми дуже сподіваємося. Зараз Підрушина і Джима, своєрідні такі ментальні лідери команди. Це останні дві спортсменки, які залишилися з нашого золотого олімпійського квартету. Нагадаю, що Віта і Валя Самаренко поки що з різних причин взяли паузу в своїй кар'єрі. Цілком можливо, що вже найближчим часом повернуться вони до команди. Ну, найближчим часом це я маю на увазі так стратегічно, якщо говорити, з прикидкою вже на наступний олімпійський сезон. Тим часом Тея Григорін у нас підходить до першої контрольної позначки. 1,3 кілометри. До першої контрольної телевізійної позначки, тому що є ще в Сівідаті позначка 0,9 кілометри. Так ось там зараз Ірина Варнець, на жаль, на першому ж кілометрі програє вже 9,5 секунд Жустін Бреза. Як для одного кілометра, це фантастично багато. Ну і зайве свідчення того, що Ірина Варнець зараз в не найкращій своїй функціональній формі. Сьогодні у Ірини Варнець найголовніший орієнтир – це стрільба, але навіть із нулем, я думаю, що Ірині Варнець важко буде конкурувати навіть за десятку найсильніших. Хоча, звичайно ж, хотілося б побажати якомога вищого результату. А зараз повинна вийти на старт Юлія Джима. Я переконаний, що повинні, за ідеєю шведські режисери, надати нам картинку із стартового створу. Ось Ірина Варнець, зверніть увагу, як наближається до неї вже Жустін Бреза, яка вийшла, нагадаю, на старт із 30-секундним відставанням від Ірини Варнець. Ну, якщо брати суто хронологічно, 8,5 секунд Бреза виграє у Теї Григорін, у Ірини Варнець вона виграє вже 15,3 секунди. Ну, ось і Юлія Джима. Те, про що ми казали. Юлія Джима, яка зараз вийде на старт. Наша олімпійська чемпіонка, наша олімпійська надія вже П'єрчанга. Попри молодість, як для біатлону, можливо, навіть не досягла свого піку. Юлія Джима, принаймні, у це віримо. І сподіваємося на те, що в неї будуть здобутки не лише в естафетних гонках, але й особистих. Ну, одноразово вистрілила вже Юлія Джима. Була вона на п'єдесталі пошани в особистій гонці. І подивимося, чи вдасться їй вже у цьому сезоні також
в плані особистих результатів додати. Слідом за нею, до речі, Крістіна Гузік сьогодні бігтиме. Це дуже серйозний супротивник, тому що Гузік вже тривалий час серед найкращих. У нас в Олени Підрушної зараз третій розгон, 4,5 секунди вона програє Жустін Бреза. Тетяна Акімова, що не проминула на ваших екранах. Тетяна Акімова другий результат демонструє на позначці 1,3 кілометри. 3,5 секунди програє Жустін Бреза. Тетяна Акімова – нове обличчя у російської команди, яка давно вже не виграє. І ось Олена Підрушина підходить до контрольної позначки, йде вже по третьому результату, поступається, щоправда. І третьому місці Олена Підрушина, зараз лише четвертий результат. 9,4 секунди програє Олена Підрушина, Жустін Бреза. Ну, нагадаю, що Бреза була однією з найкращих ще в індивідуальній гонці. І, як бачимо, свій функціональний тонус реалізує на першому школі сьогоднішньої спринтерської дистанції. 9,4 кілометри – це достатньо серйозне відставання. Але віримо в те, що вдасться безпосередньо на вогневому рубежі всі питання вирішити нашій Олені Підручній. У Ірини Варнець найгірший старт серед усіх учасниць, що вже подолала як мінімум одну контрольну позначку. Ірина Варнець на позначці 2,1 кілометри вже 25 секунд програвала Жустін Бреза. І з таким темпом, з такою динамікою Жустін Бреза повинна на перший вогновий рубіж прийти найтриніше, ніж Ірина Варнець. Тобто відіграти 30 секунд, які були на старті. Юлія Джима у нас розпочинає приблизно у темпі Олени Підрушної. 5 секунд вона поки що програє Бреза. Тея Григорін на підході до вогнового рубежу. Тея Григорін програвала Жустін Бреза і програвала достатньо багато. Мона Брорсон із Швеції. Ну, лише Вестер судді, напевно, показали спеціальному віконцю Мону Брорсон, оскільки, звичайно ж, тут триматимуть на видноті. Ірина Варнець зараз приходить на вогновий рубіж і разом з нею стрілятиме Жустін Бреза. Погляд основної телекамери буде переведений на Жустін Бреза. Ну а ми звернемо свою увагу на загальний план, на додаткову камеру і подивимося за стрільбою Ірини Варунець. Точно стріляє Ірина Варнець. А поки що, до речі, в жодної зі спортсменок немає неточних пострілів. Усі три спортсменки зуміли закрити мішені. У Жустін Бреза таки пройшов габарит при виконанні останнього пострілу. І Жустін Бреза зараз повинна стати лідером. Тут контрольна відмітка одразу після виходу з біатлону стадіону. Жустін Бреза виграватиме у Теї Григорін 6,5 секунд. Її славетна співвітчизниця Марія Дорена-Бер виходить на трасу. Марія Дорена-Бер, яка встановила своєрідний орієнтир для багатьох новоспечених мамусь, в один рік, в один сезон зумівши і народити дитину, і при цьому повернутися, і завоювати дві золоті нагороди на чемпіонаті світу. А до того ж, якщо не зраджені пам'яті, одна з них була здобута якраз в такій класичній біатлонній гонці, як спринт. У дуже виснажливій, яка потребує чималого функціонального тонусу, ну і, звичайно ж, якісної роботи на вогновому рубежі. Як на мене, спринт є своєрідною квінтесенцією біатлону, тому що це оптимальний баланс між хорошою стрільбою і хорошим бінгом. А зараз підходить Олена Підрушна до вогнового рубежу. Тетяна Акімова також з нулями йде. Після першої стрільби лише зараз у болгарки Стоянової два неточні постріли. З п'яти спортсменок, що відстрілялися. Олена Підрушна на першому вогновому рубежі. На підході в неї був четвертий результат. 20 секунд вона програвала Жустін Бреза. На жаль, схибила одного разу, два рази Олена Підрушна. Два штрафні кола – це дуже багато. За такого штилю це неймовірно багато. Якщо б в індивідуальній гонці
можна було б сказати нічого страшного. Але насправді це результат приголомшливо негативний. Ветеран польської команди Магдалена Гвіздон тим часом приходить на перший вогневий рубіж. На розгоні вона не була серед найкращих. Гвіздон програвала 20 секунд на підході до вогневого рубежу показнику Жустін Бреза. Ну, Бреза на даний момент є лідером, Бреза є орієнтиром для усіх супротивниць. У Тетяни Акімової із Росії вона виграє 1,7 секунди. І на третій позиції йде Тея Григорін. Четвертою на даний момент залишалася Ірина Варнець, тому що зараз швейцарка Хекі вийшла на четверту позицію. Схибла при виконанні останнього пострілу Магдалена Гвіздан. Люсі Харватова із Чехії прийшла на вогневий рубіж. Харватова, до речі, несподівано вірвалася до основної команди, зуміла потрапити навіть до естафетної четвірки у класичній жіночій естафеті. Але далеко не завжди Харватові вдавалося хороший темп поєднати з роботою на вогневому рубежі, але цього разу без особливих проблем. Йде з вогневого рубежу Харватова. Харватова була третьою на підході. Зараз подивимося, який результат буде вже при виході з біатлону стадіону. На дальньому плані, до речі, наша Юлія Джима. Джима була третьою перед вогневим рубежем, 14 секунд програвала. Харватова зараз на даний момент перше місце посідає, випереджаючи Бреза на 6,7 секунди. На жаль, не вдалося чисто відпрацювати Юлії Джимі. 150 додаткових метрів дистанції зараз доведеться подолати. В Олени Підгрушної тим часом констатуємо, після подолання двох штрафних кіл передостанній результат. Вона випереджає лише болгарку Стоянову і програє вже хвилину 0-8 Люсі Харватовій із Чехії. Кристина Гузік зараз на вогневому рубежі. Марія Дорана Бер на першому колі на даний момент є найшвидшою, випереджаючи свою співвітчизницю Жустін Бреза. Ну і не будемо забувати, що Люсі Харватова захопила лідерство після вогневого рубежу завдяки хорошій швидкострільності. Доротея Вірер зараз виходить на старт цієї гонки. Юлія Джима подолала 150 метрів дистанції. А вона, до речі, має найкращий результат серед тих спортсменок, які хоча б одного разу схибили на вогневому рубежі. Восьма вже позиція у Юлії Джима. Кристина Гузік її змістила на восьме місце. Сама Кристина Гузік зараз йде п'ятою. А швиденько підемо на 10 секунд реклами і повернемося до Естерсунда. Нагадую, що дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей як для себе. Пауліна Фіалкова тим часом на вогневому рубежі. У нас серед лідерів ніяких змін немає. Харватова, Бреза і Акімова. Така трійка після першого вогневого рубежу. На жаль, в українок або проблема з ходом, як у Ірини Варнець, або проблема на вогневому рубежі, як у Юлії Джими та Олени Підрушної. Дорен Абар зараз наприкінці вже першого кола демонструє найкращий результат поки що Дорен Абар. Це один з головних орієнтирів, на які потрібно звернути свою увагу. Павліна Фіалкова, третє місце, несподіванка. Словацька біатлоністка зараз на третій позиції, 7 секунд програючи Люсі Харватовій. Тея Григорін вже на другому вогневому рубежі. Тея Григорін, яка, нагадаю, була п'ятою після Лешки, програючи 13 секунд Люсі Харватовій. Нагадую, що у нас серед українок на даний момент після першого вогневого рубежу найкращий результат в Ірини Варнець. 23 секунди програє Варнець лідеру. Юлія Джима 9-та позиція у Варнець, 11-та у Джима і 13-та у Олени Підрушної. Два промахи вже у пасиві Теї Григорін. Сьогодні важко буде їй конкурувати за високе місце. Марія Дорена Бар зараз прийде на вогневий рубіж. Ось орієнтир. Жустін Бреза паралельно стрілятиме. Дві француженки зараз будуть на вогневому рубежі, і, можливо, це перший кульмінаційний момент цієї гонки. Жустін Бреза, яка ідеальну стрільбу і хорошу швидкість продемонструвала на стартових двох колах, а зараз на стрільбі стоячи. Ну і паралельно Марія Дорена Бар на стрільбі лежачи.
Не вдалося в унісон ідеально відпрацювати. Браза стрибить. Ірина Варнес паралельно стріляє. Молодшинка Ірина Варнес, 2-0. Сьогодні в Ірини Варнес. Ну і подивимося, який буде результат після другого вогневого рубежу. Вона поступатиметься. Жустін Браза, мені так здається, тому що Браза все ж таки була швидшою на стартових двох колах. Набагато швидшою. Доротея Вірер. Лише 3 секунди програє зараз Доротея Вірер. Дорена Бер стає першою, випереджаючи на 13 секунд одразу Люсі Хорвату із Чехії. Ну, ще не будемо поспішати, звичайно ж, француженці віддавати пальму першості, тому що там позаду за нею Макаранен, Дальмар, Гільдебранд, Коукалова, Бескон, Вірер, Егов. Спортсменки, які можуть відтіснити на другий план. Ірина Варнець, 15 секунд програє Жустін Браза після другого вогневого рубежу. Навіть попри те, що француженка мала коло штрафу. Але сьогодні швидкості не співставні у Браза і Варнець. І навіть з двома нулями, ще раз повторю свій прогноз, важко буде Варнець боротися за топ-10. Ну, дай Боже, вдасться у топ-20 знайти собі місце Ірини Варнець. Я думаю, що проблем з потраплянням до очкової зони не повинно бути. Наша Юлія Джима, до речі, потрохи надолужує на другому колі. Дивлюся на її швидкість. Непогано йде Юлія Джима. Попри штрафне коло, лише 34 секунди зараз програвала вона лідеру. На позначці 3,8 кілометри. Лена Хекі з Швейцарії, яка була, нагадаю, серед лідерів після першого вогневого рубежу. Лена Хекі посідала 8 місце. 30 секунд програючи Марі Дорена Бер, пройшла вже на другий вогневий рубіж. Ми чекаємо зараз Олену Підрушну і Юлію Джиму. Приблизно через 30 секунд тут з'явиться Олена Підрушна. Лена Хекі і Марта Улсбю. Неточний останній постріл у Лени Хекі. Схожа ситуація була нещодавно у неї з Бескони, яка розміняла неточним пострілом свою золоту нагороду на срібну. Зізнавалася Анаїс Баскон, що після останнього пострілу затрусило її, але сама себе мобілізувала на останнє коло. Олена Підрушна зараз на стійці. Видно, що ризикувала Олена Підрушна. Швидко відстрілялася, але відстрілялася точно. Потрібно було нівельовувати ті проблеми, які були на ласті. І, в принципі, це вдалося. Натомість Люсі Хорватова, яка була другою, припустилася одразу двох помилок. Тиріл Егов на першому вогневому рубежі. Тиріл Егов, яка була четвертою на першому колі. 18 секунд вона програвала лідеру Марію Дорена Бер. 18 секунд – це дуже багато, але є можливість трошки наблизитися до француженки за рахунок хорошої швидкострільності. Олена Підрушна п'ята. Лена Хекі, до речі, вийшла на друге місце. Попри штрафне коло вона випередила нашу Ірину Варницю, якої 2-0 після закінчення обох вогневих рубежів. Олена Підрушна на п'ятій позиції. Попереду Браза, Хекі, Варниць і Акімова. Тиріл Еков, третя позиція, 18,3 секунди. Еков зуміла випередити Жосін Браза. Юлія Джима на дальньому плані на вогневому рубежі. Один неточний постріл у Юлії Джими. Сумарно 2 сьогодні у цій гонці. Ну, чекаємо зараз на результати Юлії Джими. Повинна, в принципі, бути навіть вища, ніж Олена Підрушна. Попри штрафне коло, але швидкість в Юлії Джими була вища. Доротея Вірер з нулем закінчує перший вогневий рубіж. Доротея Вірер йде вже не по лідерському показнику, по показнику Люсі Хорватова, але тримаємо пам'яті, що Хорватова мала 300 метрів додаткової дистанції на стрільбі стоячи. А Доротея Вірер зараз другий результат демонструє. Дорена Бер, Вірер і Хорватова лідери після першого вогневого рубежу, після другого Браза, Хекі. Ну і, власне, також Шешка Хорватова, але тут вже два кола штрафи було. Юлія Джима зараз закінчила роботу на вогневому рубежі і на штрафному колі вийшла на трасу п'яте місце слідом за Іриною Варнець, але між ними лише 11 секунд, попри те, що
Джима мала два штрафні кола і жодного не було в Ірини Варнес. Габріела Коукалова. Точно стріляє Габріела Коукалова. А нагадаю, для вболівальників, які, можливо, дивуються, побачивши напис прізвища цієї спортсменки, чому не Соукалова. Справа в тому, що вийшла замуж за чеського бадмінтоніста Петра Коукала. Змінила прізвище, але також згідно з бігом обставин лише одну букву довелося міняти. Тому звикаємо до Габріели Коукалової. А, до речі, сама Коукалова, навіть невеличкий такий соціальний зріз, думку глядачів запитувала, чи потрібно міняти прізвище, чи ні. Ну і підсумку зголосилося на зміну. Селіна Гаспарін, один промах. Єва Пускарчикова зараз на вогневому рубежі. Три українки, нагадаю, вже відстрілялися на стійці. На даний момент у нас найвищий результат у Ірини Варни. Четверта позиція, шостої йде Юлія Джима і восьма Олена Підрушна. Після того, як 12 спортсменок подолало два вогневі рубежі. Єва Пускарчикова щойно відстрілялася, у Пускарчикової нуль, а вона на першому колі за швидкості була восьмою. Ну, Жустін Браза зараз приходить вже на фініш. Браза випереджає Ірину Варнець десь на 33-35 секунд. За спиною наша Ірина Варнець. 53 секунди Жустін Браза привезла Тея Григорін. Варнець, до речі, випередила Тея Григорін. Друга позиція на даний момент в Ірини Варнець, але дуже велике відставання. 32 секунди від Браза, і це при тому, що Браза мала коло штрафу. Марія Даранабар зараз на стійці. Чудово розуміє, що зараз дуже важливий момент Марія Даранабар. І закриває вона останню мішень. Те, що не вдалося її співвітчизниці Анеїс Баскон, перевів подих також і тренер французької команди Марії Даранабар. Зараз йде на останнє коло у статусі лідера поточних перегонів, маючи величезну перевагу над Шустін Браза. Як для спринтерської гонки, це просто неймовірна перевага. Фанні Горн-Біркелан. Біркелан точно стріляє. Зараз на першій позиції Жустін, перепрошую, Марія Даранабар. І вона виграє в Жустін Браза більше 35 секунд. Франциска Гільдебран. А тим часом прийшла на перший вогневий рубіж. Зараз такий німецький трикутничок у нас буде на вогневому рубежі. Франциска Гільдебран, Франциска Пройс. Ну і закінчуватиме стрільбу Лаура Дальмаєр. 39-й номер у Дальмаєр. Точно стріляє Франциска Гільдебранд. Зараз подивимося на результати. Марі Лауканен на першому вогневому рубежі. Тим часом Лена Хекі і Олена Підрушна закінчують цю гонку. Обидві її приходять зараз у фінішний ствір. Вже видно, що Лена Хекі секунд 27 виграватиме Олени Підрушної, враховуючи те, що шостий номер Підрушної, у Хекі сьомий. І Лена Хекі, на жаль, випереджає не лише Олену Підрушну, але й Ірину Варнець. Навіть попри те, що Ірина Варнець має 2-0, а у Лени Хекі штрафне коло у пасиві. Ванеса Гінц. Ванеса Гінц точно стріляє на стійці. Ванеса Гінц також 2-0, вона програватиме до Рена Бар, але при цьому виграватиме уже син Браза. Щоправда, відставання Браза буде не таким і великим, але матиме при цьому перевагу Жустін Браза, тому що вона, перепрошую, матиме перевагу Ванеса Гінц, тому що вона йтиме за спиною своїх супротивниць і знатиме їхній результат.
Люсі Хорватова змарнувала свої найкращі шанси, які вона мала в цій гонці. Змарнувала після того, як пішла на два штрафні кола після невдалої роботи на останньому вогневому рубежі. Ну, знову ж таки, вона випереджає, як бачимо, обох українок, Варнець і Підгрушно. Ми зараз чекаємо Юлію Джиму, але нагадаю, що у Джими сьогодні не склалося з роботи на вогневих рубежах. Приблизно через 20-30 секунд повинно десь з'явитися у нас Юлія Джима. Чисто стріляє у нас Лаура Дельмар. Лаура Дельмар, у якої хороша швидкість, на яку також потрібно звернути свою увагу. Доротея Вірер. Доротея Вірер, яка була серед найкращих у нас на вогневому рубежі. Після першого вогневого рубежу, але з неточного пострілу розпочала стрільбу стоячи. Два промахи – це, знову ж таки, крах надій, тому що сьогодні з нулями потрібно працювати для того, щоб претендувати на перемогу в сьогоднішній гонці. Кайса Макарайнен тим часом у нас стріляє лежачи. Кайса Макарайнен точно відстрілялася. Кайса Макарайнен, дивимося зараз на її результат. Вона програвала 6 секунд Марі Дорена Берн на першому колі. Програватиме зараз, але програватиме вже менше. Програватиме буквально якусь дещицю 2,1 секунди. За рахунок швидкострільності вдалося Кайсі Макарайнен зараз наблизитися до Марі Дорена Берн, яка залишається лідером на даний момент. При цьому везучий Ванесі Гінс фактично півхвилини. Габріела Коукалова на стрільбі стоячи. Відміна стрільба Габріела Коукалової. Ось чемпіонська марка. Це вже той хіт і та якість роботи на вогневому рубежі, яка допомогла Габріелі Коукаловій. Несподівано, в принципі, для багатьох виграти великий кришталевий глобус. Зізнавалася Габріела Коукалова ще десь у середині другого триместра, що її завдання працювати просто у кожній гонці, і там же як складеться, так і буде у загальному заліку. І почала вірити, за словами чеської спортсменки, лише десь на передостанньому етапі в те, що це дійсно їй до снаги. Марі Дорена Берн приходить на фініш. Марі Дорена Берн зараз вже у фінішному створі. Виграватиме трохи менше однієї хвилини уже Сін Браза. Марі Дорена Берн неймовірно додала на останньому колі. Але зараз уявіть собі, яка заруба буде, тому що Габріела Коукалова лише 4,3 секунди програє Марі Дорена Берн. Плюс у нас є Кайса Макарайнен, яка зараз на другому колі, яка лише 2 секунди програвала після першого вогневого рубежу. І ось дивлюся її результати на другому колі. Кайса Макарайнен за швидкістю вже випереджала Марі Дорена Берн. На позначці 3,4 кілометри Кайса Макарайнен вже була першою. Але у Макарайнен попереду ще один вогневий рубіж. Яка ситуація серед українок на даний момент? У нас Дорена Берн перша, Браза друга, Хекі третя, Хорватова четверта, Джима п'ята, шоста Варванець і восьма Олена Підрушна. Це вже в фінальному протоколі на даний момент. Але, звичайно, зміни і перестановки будуть. І будуть достатньо солідними навіть серед лідерів цієї гонки. Тим часом у нас Анастасія Меркушина вже вийшла на трасу. Анастасія Меркушина, яка на даний момент перебуває на першому колі. Невисока швидкість на розгоні, на позначці 0,9 км, 48-й результат. 12 секунд програє Анастасія Меркушина. Вероніка Віткова, яка завалила роботу на вогневому рубежі, пішла на штрафні кола під час змішаної естафети. Зараз відстрілялася точно. І Фані Гурн-Біркелан вже на стрільбі стоячи. Біркелан, нагадаю, також
мала непогані перспективи. І подивимося зараз на її стрільбу. Видно було, як гуляла вже гвинтівка в руках, але тим не менш впоралася з нервами. Вдалося врівноважити гвинтівку і точно вистрілити під час останнього пострілу. Ванеса Гінс тим часом на фініш приходить. У будь-якому випадку Гур Біркелан навряд чи буде зараз серед лідерів, тому що штрафне коло тиснутиме на її результат. Ванеса Гінс з двома нулями зараз на другу позицію приходить. Ванеса Гінс сьогодні ногами багато програла Марі Дорена-Берр. На 7,5 кілометрах 43 секунди – це великий програш. Але в будь-якому випадку сподіваємося на інтригу у протиборстві ось у цьому трикутнику Коукалова, Макарайн, Дорена-Берр. Плюс, нагадаю, що є Дальмаєр. Дальмаєр, яка зараз на другому колі. Дальмаєр, яка зараз 12 секунд програє Дорена-Берр, але за рахунок швидкострільності і вміння працювати на останньому колі, терпіти і додавати, Дальмаєр також може вклинитися у цю боротьбу. Франциска Проес. У Проес був 9-й результат, 30 секунд вона програвала перед підходом. Ну і вже бачимо один промах у її пасиві. Два промахи сумарного Франциски Проес. Кирил Егов. Кирил Егов на ваших екранах, чимало норвезьких болівальників. Неподалік тут кордон між Норвегією і Швецією. Тому чимало болівальників якраз з Норвегії прибуло до Естерсунда, для того, щоб підтримати свою спортсменку. До речі, зверніть увагу, що таке враження, по-перше, посилюється вітерець в Естерсунді, а по-друге, як писала наша словетна поетеса, білі мухи налетіли. Затрусив сніжок в Естерсунді і цілком можливо, що зовсім в інших умовах вестиметься боротьба вже у чоловічій гонці, яка стартує, нагадаю, через 2 години. Лаура Дальмаєр приходить на останній вогневий рубіж. Лаура Дальмаєр, яка перед стадіоном програвала 13,5 секунд показнику Марі Дорена-Берр. Неточний постріл Дальмаєр. Ну, саме із безкон подарувала Лаурі Дальмаєр. Зараз сама Дальмаєр дарує Марі Дорена-Берр своєрідний такий реверанс з боку німецького біатлону французькому, ну і навпаки. І зараз вже чекаємо Кайса Макарайнен. Кайса Макарайнен і, відповідно, Габріелу Коукалову. Коукалова, яка підходить до фінішу. І Кайса Макарайна, яка перед другим вогневим рубежем. Ну, Коукалова вже не суперник Марі Дорена-Берр. Тому що Коукалова зараз порядка 18 секунд програє. Натомість Кайса Макарайна, ох, який суперник. Але хибить Кайса Макарайна. Одне штрафне коло і пасиві. І зараз чекаємо на результат. Кайса Макарайн вже при виході з штрафного кола. Габріела Коукалова 20 секунд програє Марі Дорена-Берр. 20 секунд програшу Габріела Коукалова і Ванеса Гінс на третій позиції. Ну і чекаємо зараз на результати після виходу з вогневого рубежу. До речі, у нас Ліза Гаузер несподівано втіснилася у трійку найкращих. Ліза Гаузер, яку фактично не показували на шведські режисери. Гаузер зараз 17 секунд програє Дорена-Берр. Вона на третій позиції, випереджаючи Дальмаєр на 4 секунди. І у нас вестиметься швидше за все боротьба якраз між Дальмаєр, Гаузер і Макарайн за третє місце. Макарайн накрутила вже штрафне коло, вийшла на третій позиції, випередивши Гаузер. А вона програє 11 секунд Марії Дорена-Берр і програє, відповідно, 6 секунд Габріелі Коукалові. Ось такі відстані у Кайса Макарайна на даний момент. Анастасія Меркушина, на жаль, з двома промахами закінчила роботу на вогневому рубежі. Юлія Журавок у нас вже стартувала. Юлія Журавок зараз
підходить до позначки 1,3 кілометри. Швиденько зараз давайте підемо на 10 секунд реклами і повернемося до Естерсунда. Спонсор трансляції – генеральний спонсор Федерації біатлону України. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Єва Пускарчикова зараз на 7-й позиції перебуває. Пускарчикова хвилину і 5 секунд програючи Дорена Берн. Ну що, як гадаєте, Кайса Макаран дасть бій на останньому колі Марії Дорена Берн? Дві надзвичайно потужні спортсменки і 11 секунд. Між ними перед останніми 2,5 кілометрами Дорена Берн вже фінішувала, Кайса Макаран, власне, на останньому колі. Теоретичні надії є у вболівальників фінської ракети. Але Дорена Берн далеко не пішохід. І мені особисто здається, що надзвичайно важко доведеться Кайсі Макарайн у цій заочній боротьбі. Вероніка Віткова. Вероніка Віткова, яка була лише 12-ю після двох кіл. Ну і до того ж вже промах у пасиві у Вероніки Віткової. Анастасія Маркушина закінчила роботу на двох штрафних колах. Лише 53-ця позиція на даний момент у Анастасії Маркушиної з 56 спортсменок. Як на мене, це хвилювання, нерви і певною мірою такий мандраж, тому що у Маркушиної ще є брак виступу на етапах Кубка світу, в неї хороші результати на етапах Кубка IBU. Ну і вже час, в принципі, Маркушину підводити до основної команди, давати можливість навіть через промахи, навіть через падіння, втрати і так далі, але набивати гулі, які в підсумку допоможуть становитися якомога швидше. Ну що ж, дивимося на динаміку зміни результату зараз у співвідношенні Кайси Макарайн і Марії Дорена Берн. Плюс заважимо на протиборство між Макарайном і Коукаловою. Макарайн вже випередила Коукалову, відіграла в неї 6 секунд, які відділяли. Більше того, зараз 3 секунди везе вже Макарайн Коукалові. Лише 8 секунд до Дорена Берн, ви знаєте, з такими темпами можна говорити про гарячу і пекельну просто таки зарубу на останньому кілометрі цієї гонки. З 11 секунд, 3 секунди вже відіграла Кайса Макарайн. І залишається трохи більше 1 кілометра до закінчення цієї гонки. Марія Дорена Берн вже ніяким чином не може вклинитися у цю боротьбу, тому що вона вже закінчила гонку і, власне, зараз тримаючи кулаки, стежитиме за виступом на останньому кілометрі Кайса Макарайн. А Макарайн знає результат своєї суперниці. Салія Оманьє. Один неточний постріл у її пасиві після першого вогневого рубежу. Місце буде десь наприкінці очкової зони, у кращому випадку. А ми чекаємо зараз нашу Юлію Журавок на вогневому рубежі. Подивимося на результат Юлії Журавок на першому колі. На розгоні в неї був один з найгірших результатів. 65-й з 67 спортсменок у Юлії Журавок. Журавок, в принципі, ніколи високої швидкості не вирізнялася. Її дисципліна – це якраз індивідуальна гонка, можливо, етап естафети. У спринті важко конкурувати Юлії Журавок. І навіть якщо 2-0, я думаю, ну, приблизно той самий результат, що в Ірини Варнець може бути. Тобто боротьба за місце в топ-20 в найкращому випадку. Зараз, до речі, Ірина Варнець на 16-й позиції. Найкращий результат серед українок у Юлії Джима. 14-та позиція. Лаура Дельмар накочує на фініш. Лаура Дельмар програла друге місце Габріелі Коукалові, але виграє у співвітчизниці Ванеси Гінс. Але Лаура Дельмар сьогодні на п'єдесталі пошани швидше за все не появиться. Тому що на трасі зараз Кайса Макарайн. Кайса Макарайн, яка на останньому колі перебуває, яка рве жила у протиборстві з Дорена Берн, але не встигне Кайса Макарайн, тому що за 400 метрів до фінішу Кайса Макарайн програвала вже 10 секунд. Тобто втратила 2 секунди Кайса Макарайн. Ну і, звичайно ж, диву сьогодні у цій гонці не статися. Марія Дорена Берн, швидше за все,
переможе. Кайса Макаран зараз конкуруватиме з Габріелою Коукаловою. Ну, має солідну перевагу Кайса Макаран і навряд чи її втратить. Зараз Кайса Макаран фінішує, одразу переносимося на стрільбу Юлії Журавок, яка зараз на вогневому рубежі. 1 неточний постріл, на жаль, у Юлії Журавок. Дякую режисеру за оперативне реагування на ситуацію. Юлія Журавок зараз з однією хибою піде з біатлону стадіону. І подивимося, після подолання 150 додаткових метрів, який буде результат у нашої Юлії Журавок. Надежда Скардіна приходить на фініш. Нагадаю, що білоруська команда феноменально, як на мене, вдало розпочала цей сезон. З двох бронзових нагород в індивідуальних гонках вдалося Юркевич і Чепеліну здобути бронзові нагороди. Навіть попри відсутність Дар'ї Домрачової, подейкує, що повинна повернутися Дар'я Домрачова, сучасна королева біатлону, яка народила, нагадаю, доньку Ксенію. Але зараз працює із командою Ули Анера Бердална, з тренером колишнім Ули Анера Бердална. До речі, є особистий біохімік у Дар'ї Домрачової, є китайський масажист, який намагається реабілітовувати після важких індивідуальних нагрузок на тренуваннях тіла Дар'ї Домрачової. Ну і швидше за все вже або наприкінці цього сезону, або в олімпійському сезоні ми побачимо повернення, власне, білоруська. У Юлії Журавок зараз 55-та лишень позиція після першого вогневого рубежу. Хвилину 0-6 програє зараз Юлія Журавок. Сесія Меркушина у нас відстрілялася стоячи, на жаль, ще два штрафні кола було у Анастасії Меркушиної. 2+2 сьогодні. Такий результат молодої українки. І зараз лише 56-та позиція у Анастасії Меркушиної. І, на жаль, невеличкі шанси щодо входження до 60-ки найсильніших. Анна Магнусон приходить на фініш сьогоднішньої гонки. Анна Магнусон, яка несподівано високо, як для себе особисто, фінішує. 14-та позиція у Анни Магнусон. Ну, в принципі, усі шведки тут в Естерсунді демонстрували хороші результати на першому, на домашньому етапі, і у міксі, і у супермісті. Ми відзначали, що шведська команда непогано готова на даний момент. У української команди, на жаль, поки що є проблеми. Сьогодні найкращий результат на даний момент у Юлії Джими лише 19-та позиція. В принципі, за більш-менш хорошої швидкості, але не вдалося Юлії Джимі вдало відпрацювати безпосередньо на вогневих рубежах. Екатерина Глазиріна за 400 метрів до фінішу. Екатерина Глазиріна бореться за очкову зону. Сьогодні антирекорд російської команди буде продовжено, як мінімум, у спринтерській гонці. Ну, у нас є Світлана Сельпцова. Досвідчена і титулована спортсменка, вона є 98 номер. Вона бігтиме поруч із нашою Яною Бондар, у якої 99 номер. До речі, зараз вони виходитимуть якраз на трасу, ще не стартували. Через хвилину стартує Світлана Сліпцова і через півтори хвилини вийде на старт наша Яна Бондар. Плюс тут у пізній стартовій групі відзначаємо Ніколь Гонтіє. Це спортсменки, які сьогодні можуть претендувати на високі місця. Екатерина Глазиріна на фініші. Ще раз повторюся, що бореться лише за місце наприкінці першої найкращої групи, найкращої очкової групи 40 спортсменів. Дивлюся, Юлія Журавок зараз. 56-та позиція у Юлії Журавок. Підійшла вона до вогневого рубежу. І Юлія Журавок працюватиме зараз на світі. Ай-яй-яй, не вдалося останній патрон надіслати мішень. Схибла Юлія Журавок. І зараз
піде на штрафне коло. Ну, з такою швидкістю лише 2-0 сьогодні допомагала б Юлії Журавок боротися за очкову зону. Так особливих перспектив не матиме, на жаль, Юлія Журавок. Якщо реально дивитися на речі, якщо враховувати її потенційну швидкість на останньому колі. Чимало хороших слів почула на свою адресу Юлія Журавок після індивідуальної гонки. Хвалили її усі, і фахівці, і тренери, і керівництво федерації. Навчилося вже терпіти на останньому колі, не втрачати багато секунд. Але сьогодні, на жаль, Юлія Журавок є далекою від свого найкращого результату. 50-та позиція Юлії Журавок вже на виході після штрафного кола. Хвилину і 55 секунд вона програє лідеру. Марин Гамаршмідт фінішувала. Марин Гамаршмідт випередила нашу Юлію Джиму. 19-те місце у Марин Гамаршмідт. Хвилину і 17 секунд вона програла. Юлія Джима найкраща серед українок. 20-та позиція. Далі у Ірини Варлець 22-га, у Олени Підрушної 27-ма. Це три спортсменки, які вже фінішували. Плюс, нагадаю, Маркушина Журавок на останньому колі. І щойно вийшла у нас на трасу Яна Бондар, у якої 99-й стартовий номер. Ми сподіваємося на те, що у нас інтрига буде до закінчення гонки. Івона Фіалко із Словаччини на межі очкової зони, на 42-й позиції зараз Івона Фіалкова. Але це лише перше коло, ще попереду лева частина дистанції, плюс два вогневі рубежі. Ми будемо слідкувати, звичайно ж, насамперед за Яною Бондар. Яна Бондар зараз на першому колі, на розгоні, 32-й результат на 7,2 секунди програє Яна Бондар. У попередньому сезоні було падіння в плані результатів щодо чистого ходу у колишньої лижниці Яни Бондар. Намагалася тренера насамперед попрацювати над її стабільністю на вогневому рубежі. Десь втратили в плані швидкості на трасі, але у цьому сезоні вже намагаються збалансувати, стабілізувати і звести докупи одне і друге. Інь і янь сучасного біатлону. Швидкість і стрільбу. Ну, та сама проблема завжди була Міріам Йоснер. Був в неї вибух у результатах 5 років тому, але за останні 4 роки, здається, лише один особистий п'єдестал пошани був на етапах Кубка світу. Минулоріч Міріам Йоснер піднімалася на п'єдестал пошани. Міріам Йоснер, яка свого часу серед молодої німецької команди вважалася перспективнішою навіть, ніж Магдалена Нойнер. Близькими подругами були Міріам Йоснер і Магдалена Нойнер. Але якщо Нойнер вдалося стати королевою біатлону, якщо Нойнер вдалося у юному віці виграти все, що можливо тільки, і завчасно закінчити свою кар'єру, навіть не досягнувши такого солідного біатлонного віку. І, до речі, Магдалена Нойнер нещодавно народила другу дитину. То ось Міріам Йоснер, яка, щоправда, пережила неприємну ситуацію під час однієї з велопрогулянок. Вона впала, побилася, була навіть частково паралізованою. І було питання відносно того, чи взагалі зуміє нормально жити, нормально працюватися Міріам Йоснер. Але, на щастя, вдалося відійти. І зараз Міріам Йоснер, як бачимо, продовжує свою кар'єру. Ну, це найголовніша перемога, яка, як на мене, вже була у житті Міріам Йоснер. Йоснер після недалого одного пострілу на першому вогневому рубежі зараз 44-ту позицію займає. 45 секунд відставання у Міріам Йоснер. А наша Яна Бондар на позначці 1,3 кілометри, 32-й результат демонструє. В принципі, на високому темпі розпочала Яна Бондар сьогоднішню гонку. Чудово розуміючи, що найголовніше пройти точно обидва вогневі рубежі. Вподобали шведські
режисери Івона Фіалко постійно тримають її в епіцентрі уваги. А ведуть по трасі Івону Фіалко. А вона на 47-й позиції лишень була. Після першого кола 30 секунд Івона Фіалко поступалася лідером. Навіть не почавши стрільбу, вже програє Марія Дорен Абе. Один промах сумарно в Івони Фіалкової. Ой, навряд чи їй вдасться навіть увійти до переліку 40 найкращих після першого вогневого рубежу. На 45-й позиції зараз Яна Бондар на позначці 2,1 кілометри. А наші Анастасія Меркушина і Юлія Журавок. А Журавок ще на трасі, Меркушина вже фінішувала. Меркушина лише 58-ма з 64 спортсменок, що вже фінішували. Тобто лише 6 спортсменок за спиною у Анастасії Меркушиної. Але при цьому один з найгірших результатів в плані стрільби показала українка. 4 штрафні кола, при цьому фактично за штилю на Естерсунському стадіоні. Ось Світлана Сліпцова приходить на вогневий рубіж. І там за її спиною повинна десь з'явитися наша Яна Бондар. Нагадаю, що Бондар має 99-й стартовий номер. Світлана Сліпцова. Перед підходом до вогневого рубежу мала гірший результат, ніж Яна Бондар. А Сліпцова була 56-ю, 32 секунди поступаючи з Марії Дорен Абер. У Яни Бондар 46-й результат. Зараз подивимося, можливо, є вже титр стрільби Яни Бондар. Якщо є, то переведемо свою увагу на стрільбу українки. Світлана Сліпцова схибла при виконанні останнього патролу. Ну ось на передньому плані Яна Бондар і дивимося за стрільбою українки. Один неточний постріл у Яни Бондар. Як для Бондара, в принципі, це нормальний показник. Ну, хотілося б, звичайно, ж нуль. Але поки що важко претендувати на ідеальну стрільбу Яні Бондар. Нагадаю, що Бондар мала хороший результат на етапі Кубка IBU, де була буквально в кількох секундах від п'єдесталу пошани. Молода норвежка Ердаль. З двома промахами закінчила стрільбу лежачи. Шульга Ердаль. Незвична була установка. Ну, а зараз Яна Бондар вже вирулила із штрафного кола. Подивимося зараз на результат українки. Вже після закінчення роботи на вогневому рубежі. 59-те місце у Яни Бондар на даний момент. І 59 секунд відставання від Марії Дорен Абер, яка залишається лідером після вогневого рубежу. Крістіна Рідер з Австрії. Крістіна Рідер 2-0. Це боротьба за місце у другому десятку. Крістіна Рідер може поборотися за топ-20 сьогоднішній гонці. У нас Юлія Журавок щойно фінішувала. 51-ша позиція у Журавок. А, на жаль, вже дві українки поза очковою зоною. І Журавок, і Меркушина. Дві наші молоді спортсменки, які ще 2 роки тому брали участь у чемпіонаті світу. Точніше, були у команді на чемпіонаті світу. Дві спортсменки, на яких ми покладаємо великі надії в контексті майбутнього нашої команди. Рано чи пізно, в будь-якому випадку, потрібно було, а було і буде, робити зміну поколінь. І потрібно давати можливість зараз спортсменкам оббиватися на цьому високому рівні. Нагадаю, що 6 спортсменок присутні тут, в Естерсунді. З самого початку планувало керівництво федерації, що буде 7 спортсменок.
щоб було з кого обирати. Приміром, Яні Бондар абсолютно підходить, індивідуальна гонка. Ну і щоб був, так мовити, шлях для маневрів. Але підсумково вирішено було залишити її Кручову і Бєлкіну на етапах Кубка IBU. Міріам Гьоснер зараз підходить до другого вогневого рубежу. Не поспішає Міріам Гьоснер. Достатньо грузнуватою, до речі, виглядає Гьоснер. Ніколи худишкою не була, але, як здається, ну, суто візуально зараз не в оптимальній формі Міріам Гьоснер. Не в оптимальній формі її стрільба, вже зараз можна це сказати. На кожному вогневому рубежі були проблеми. 1 плюс 2 – такий підсумковий показник на двох вогневих рубежах у Міріам Гьоснер. Емма Нільсон із Швеції. Тут в Вестерсунді можна буде познайомитися якраз і запам'ятати обличчя молодих шведських спортсменок, яких вливає в команду зараз Вольган Піхлер, готуючи їх вже під Олімпійський П'йончанг, де розраховує насамперед шведська команда на індивідуальні гонки і на естафетні перегони. Два нулі у Емми Нільсон. Два нулі у Емми Нільсон, і шквал емоцій зараз на трибунах місцевої арени. Емма Нільсон сьогодні боротиметься за двадцятку найсильніших. Буде важко це зробити, але тим не менш, теоретична нагода на це є. Ми чекаємо зараз Яну Бондар. Яна Бондар на другому колі була 55-ю вже. Ногами вона багато програє Марії Дорена-Бер. Якщо після виходу з біатлону стадіону було 59 секунд відставання, то зараз вже хвилину і 14 Яна Бондар програє, тобто ще 15 секунд програла на першому колі, на першому етапі другого кола. Дорена-Бер, Макаранен і Коукала. Ось така трійка на даний момент. Дуже сильна трійка. Сьогодні без особливих, в принципі, несподіванок. Ну, далі четверта Дальмара, яка також є однією з найсильніших у сучасному біатлоні. Цілком можливо, що саме ця четвірка боротиметься за великий кришталевий глобус. А дай Боже, що і Олена Підрушна, Юлія Джима підтягнуться і зуміє також нав'язати боротьбу. Плюс є Тіріл Екков, яка сьогодні поки що сьома. Франциска Гільдебранд, Доротея Вірер, Вероніка Віткова. Але все ж, навіть якщо дивитися на букмекерські прогнози, якраз ці четвірці віддають переваги Дальмаєр, Коукалова, Макарайн, Дорен-Абер. Навіть важко передбачити, як розгортатимуться події, хто підсумку опиниться на верхній сходинці загального заліку за підсумками сезону. У жіночому біатлоні все набагато більш непередбачено, ніж у чоловічому, де Мартен Фуркат феєриться. Але, в принципі, я, подивившись дві гонки, де брав участь Йоганнес Бьо, побачивши його настрій, побачивши те, як викладався, як боровся на трасі Йоганнес Бьо, не здивуйся, якщо сьогодні знову ж таки вестиметься запекла боротьба між Йоганнесом Бьо, який полюбляє спринтерські гонки, який якраз у спринтах мав найкращі результати, боротиметься на рівних із Мартеном Фуркатом, ну і відповідно не відпускатиме того у загальному заліку. На даний момент якраз Мартен Фуркат має єдину перемогу, але на п'ятках в нього сидить норвежець Йоханнес Бьо. Ну плюс повернеться сьогодні Еміл Еглесвенсен, який пропускав, нагадаю, індивідуальну гонку.
Тому буде на що подивитися буквально через 2 години о 15:45. За київським часом початок цієї гонки. 15:40 пряма трансляція на UA1. Тому не забувайте і вже зараз наводьте будильники. І звільняйте свій час для перегляду цієї гонки. Світлана Сипцова і паралельно Яна Бондар стріляє. Якщо можна, давайте передбачимо свою увагу на Яну Бондар, яка на другому вогневому рубежі. Яна Бондар з одним промахом закінчує роботу на другому вогневому рубежі. 1+1 такі показники сьогодні у Яни Бондар. Ну, в принципі, це ще більш-менш нормально. Звичайно ж, за штилю в Естерсонді хотілося б кращого показника, але не будемо забувати про те, що Яна Бондар лише намагається досягти впевненості і стабільності на вогневому рубежі. Тому не будемо жорстко критикувати українську спортсменку. Надія Пісарєва зараз на вогневому рубежі. Зараз дочекаємося показника Яни Бондар після закінчення додаткових 150 метрів дистанції. І подивимося на її показник. Вона 54-ю була перед вогневим рубежем. І зараз 47-й результат вже у Яни Бондар. Ну і, в принципі, є перспективи. Якщо вдасться поборотися на останньому колі, то можна і потрапити до очкової зони. Зараз швиденько підемо на 3 хвилини реклами, для того, щоб повернутися і подивитися на фініш Яни Бондар. Повертаємося до Естерсунда. Я нагадуємо, що дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе. Зараз до вашої уваги десятка найсильніших після сьогоднішньої гонки. На даний момент Дорена Бер, Макарен і Коукала. Ну, я не думаю, що будуть якісь зміни, тому що ті спортсменки, які перебувають на трасі, не претендують на місця у десятку найсильніших, претендують лише на очкову зону. І, до речі, відзначу характер нашої Яни Бондар, яка потрохи підкочує до очкової зони. Вже 41-ю вона була за кілометр і 200 метрів. Яна Бондар вже не лише наздогнала, але й випередила Світлану Сліпцову. І Яна Бондар зараз дуже близькою є до 40-ї очкової позиції. Це, я не думаю, що там серйозний якийсь стимул в плані залікових пунктів, але це серйозний стимул в плані мотивації, психології, постійне потрапляння, стабільне потрапляння до 40 найкращих. Це хороший фактор, який впливає на впевненість у власних силах. Нам вже пропонують нарізку найцікавіших моментів цієї гонки завдяки лідерам. Завдяки лідерам не лише цієї гонки, а загалом сезону. Дорена Бер, Макарен і Коукалова фаворитом цього сезону. Дальмар, до речі, неподалік. Четверте місце у Дальмар. Тут потрібно рахувати зараз залікові очки, але швидше за все Дальмар залишиться першою, тому що, в принципі, не повинні ніхто із суперниць наздогнати і випередити, тому що поблизу були лише Баскон, Юркевич, Пройс, Браза. Ліза Гаузер була найближчою. На 7-й позиції була Гаузер, 7-е місце в неї було в індивідуальній гонці. Тобто можна констатувати, що завтра Дальмайер вийде у жовтому бібі лідера загального заліку. Але при цьому Дорена Бер, Макарен і Коукалова наблизяться до німецької біатлоністки. Яна Бондар за 400 метрів до фінішу. 40-й результат демонструвала Яна Бондар. Зараз чекаємо її на фініші цієї гонки. Перед тим, як закінчувати трансляцію, ми, звичайно ж, подивимося усі результати. Ну, ось, власне, фініш Яни Бондар. 39-та позиція. Дякуємо за характер Яні Бондар, яка зуміла викластися на останніх кілометрах цієї дистанції. Зуміла таки кілька позицій прибрати і увійти до очкової зони, випередивши солідно на трасі Світлану Сліпцову. Сліпцова лише 61-ша. Важко дається повернення до світового професійного біатлону Світлані Сліпцовій. Фактично вже закінчила кар'єру Сліпцова, виступала на змаганнях регіонального рівня, їздила на етапи Кубка IBU, але отримала таки свій шанс у цьому сезоні на етапі Кубка світу, але, як бачимо, поки що цей шанс на першому етапі реалізувати не вдалося. Сьогодні
У російської команди повний завал в плані результатів. А найкраща серед росіянок 30-та – це Тетяна Акімова. Ну, не набагато, на жаль, кращий результат і в українок. У Юлії Джими 21-й результат – це найкращий показник серед українок. 23-ю стала Ірина Варнець. 29-ю у фінішному протоколі значиться Олена Підрушна. І 39-та позиція у Яни Бондар. Це 4 спортсменки, які у нас пробилися до очкової зони. Далі Юлія Журавок, поки що 59-та, але зараз Надія Пісарєва фінішує. І таким чином 60-ю стає Юлія Журавок. І 76-та позиція, відповідно, у Анастасії Меркушиної. Ніколь Гонтія підходить зараз до фінішу. Ніколь Гонтія передостання спортсменка. Закінчує у нас сьогоднішню гонку 19-річна польська спортсменка Каміла Зуб. Ніколь Гонтіє, яка мала навіть п'єдестали пошани в особистих гонках, ще не так давно, зараз на межі 60-ки найкращих. І Ніколь Гонтіє бореться за 60-те місце з Юлією Журавок. І, на жаль, випереджає Юлію Журавок. Вдалося їй, як бачимо, піднятися зараз і фінішувати наприкінці 60-ки найкращих. Чому на це звертаємо свою увагу? Тому що нагадаю, що у нас попереду в Естерсунді ще гонки переслідування. І таким чином Юлія Журавок туди, на жаль, не пробивається. Тому що не війшла до 60-ки найкращих. Ну що ж, будемо на цьому закінчувати нашу трансляцію. Нагадаю, що о 15:40 пряма трансляція чоловічого спринту. Дякую вам за увагу і зустрінемося буквально через годину і 40 хвилин. Okay.